Місто поступово очистять від незаконної зовнішньої реклами або такої, що загрожує безпеці громадян. Підприємці наразі почали демонтовувати її, каже заступник міського голови Андрій Бондаренко. Зокрема, прибрали зовнішню рекламу з приміщення центрального універмагу. Я його зняв з точки зрення того, що вийшов закон, і при цьому міська рада ваша проголосувала. Соответственно, як ми можемо цього не придержуватися? Міська рада ж приймає це для чого? Для того, щоб город був виглядав так, як положено. Учитывая, что раньше такого не было, то реклама имела там хаотичное направление, и поэтому оно выглядело не совсем эстетично. Сейчас, в связи с тем, что власти хотят привести это в больший порядок, мы вынуждены к этому придерживаться, мы только за. Фасади житлових будинків теж активно очищають від зовнішньої реклами, натомість розміщують мурали. Ці реклами, ті, що стосуються фасадів житлових будинків, ми не продовжуємо рекламу або приймаємо рішення про розірвання договорів. Відповідно, це якби саме такий вид реклами, який найбільше дратує хмельничан. Відповідно, ми з ним і найбільше боремося. За минулий рік у Хмельницькому демонтували понад 40 рекламних конструкцій, каже директор департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Олександр Чернієвич. По центральній частині це дуже добре видно, тому що ми з фасадів забрали майже всю зовнішню рекламу, яка була в центральній частині міста. Ну і частково бікборди теж зараз демонтовуємо. Ті залишки реклами, які позалишалися від сіті-лайтів або ті бікборди, які були самовільно встановлені, вони підлягають демонтажу. Протягом січня-лютого ми їх демонтуємо. А от власники 20 бікбордів, розташованих в центрі міста, мають перенести їх в інші місця розташування. Зробити це потрібно до 1 серпня цього року, каже Олександр Чернієвич. До цього періоду часу вони узгоджують з управлінням архітектури та містобудування можливі місця перенесення даних конструкцій реклами. І так само до 1 серпня вони мають перенести цю конструкцію. А в цей час, звичайно, до даної дати вони можуть працювати так, як і працювали до цього. Юрист Андрій Місяць каже, правове регулювання здійснюється Законом України про рекламу і Законом України про місцеве самоврядування. Стаття 16 Закону про рекламу, вона встановлює взагалі вимоги до зовнішньої реклами, зокрема нормативно-правове регулювання. І там є чітко передбачено, що не може бути зовнішньої реклами, зокрема, вона не може загрожувати життю і здоров'ю громадян, не може там містити ще певних відомостей і так далі. Тому, якщо таке рішення є, його, звичайно, треба виконувати. Якщо якась особа, власник цієї рекламної продукції, вважає, що воно не відповідає вимогам діючого законодавства, тому закону про рекламу, іншим нормативним правовим актам, статті 19 Конституції, яким чим керується орган самоврядування, вона вправиться звернутися до суду і оскаржити таке рішення. Штрафні санкції передбачені тим, у кого зовнішня реклама не відповідає договірним відносинам або розміщена з відхиленням. За невчасно заклеєний бікборд чи його неохайний вигляд – початку попередження, а в разі ігнорування – адміністративний протокол та розірвання договору. Леся Боровець, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.